Розбиті вщент легковики, троє загиблих та одна травмована людина. Такими стали наслідки дорожньо-транспортної пригоди на Полтавському шосе, що у Дніпрі. Зіткнення сталося близько 23:00 9 липня. За інформацією поліціянтів, водій Volkswagen Crafter намагався об'їхати вантажівку МАН. Під час маневру чоловік виїхав на зустрічну смугу та зіштовхнувся з Ford Focus. Через це загинули водій та двоє пасажирів останньої автівки. Пасажир Volkswagen отримав травми та був шпиталізований до лікарні. А кермувальник потрапив до рук правоохоронців. Його затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Хлопцеві 1994 року народження може загрожувати позбавлення волі від 5 до 10 років. Повна картина нічної трагедії встановлюється. До місця події було направлено два підрозділи. По прибуттю на місце було проведено аварійні рятувальні роботи, було відключено акумуляторні батареї та змиття з асфальтного полотна паливно-мастильних матеріалів.